Друзі, я вас вітаю. Мені надіслали сьогодні одне звернення, де написано було, що є група така за кордон. Я, чесно кажучи, всі групи ці не пам'ятаю, але пам'ятаю, що таку назву робили люди, які є якби прихильниками наших ідей, прихильниками Івана Бубенчика і моєї програми, скажімо так, дій. Там якась жіночка прийшла і розмістила в цій групі інформацію по збору коштів для Лізи Богуцьку. І в групі її попрохали, щоб вона цю інформацію прибрала, тому що ця група створена прихильниками Івана Бубенчика. І вона щось там цілий пост зробила в Фейсбуці з цього приводу, і вона сказала, що прибирати я не буду, я буду всіх агітувати, щоб збирали і Лізі, і Івану Бубенчику, і Святославу Стеценка. Я за всіх незалежних кандидатів, і чому я повинна щось там прибирати, і взагалі, що це таке, ну, якби, ну, вона не казала таких слів, ну, як сектовість якась, чи ще щось таке. От. І що я хочу сказати? І там багато людей пишуть коментарі до її посту і пишуть, що так, ви абсолютно праві, що це таке, чого це вони так там окремо хочуть. Потім ще якісь люди написали, ми взагалі там приходили в ці групи Бубенчика, намагалися спілкуватися, там дуже агресивні люди, вони... Ми не хочемо, щоб такі люди приходили до влади, ми не хочемо, щоб такі люди там отримували владу, вони не знають, як поводитися. Нам треба вічливі і освічені люди, такі як Ліза. І взагалі ми бачили, що Ліза була біля Саакашвілі в якийсь там момент, а Бубенчика ніхто там не бачив. Ну що я хочу сказати з цього приводу? Я маю великі сумніви, що доволі велика частина людей, які хотіли б щось змінити в Україні, що вони нарешті якось стануть більш розумними, чи як це правильно сказати. Дивіться, коли людина бігає і кричить, що Порошенко це, як це, blessing for Ukraine, як це перекласти, благословення для України, а потім проходить декілька років, і вона починає казати протилежне, на це треба звертати увагу. Не на те, що людина, може, виправилась, може, вона робила помилку, а на те, чому вона взагалі робила таку помилку. Це перше. Друге, коли людина в 15-му році, через рік президентства Порошенка, бігла в СБУ і закликала СБУ прибрати з Майдана провокатора Ташбаєва, то це, на це теж треба звертати увагу. Тому що Ташбаєв нічого не провокував, взагалі вийшов на протест, як людина чесна і людина вільна, і сказала, рік після Майдану пройшов, а ви правите старими правилами, ви продовжуєте грабувати, ви продовжуєте вибудовувати схеми, ви намагаєтесь тиск здійсняти на правий сектор, на інші добровольчі підрозділи, так? Не за це стояв Майдан. Вийдіть, будь ласка, і прозвітуйтесь за рік. Що ви зробили? Ось що сказав Ташбаєв. Ну, в цьому, щоб розібратися, це треба для цього мати терпіння, треба мати системний підхід, да? Треба навіть не, скажімо так, з цим же Ташбаєвим зв'язатися і спитати його напряму, а потім вже щось казати. Ні, пані Ліза Богуцька замість цього, замість системної роботи, вона побігла в СБУ. Потім, коли вона дає інтерв'ю Балашову, вона роз'яснює, коли Балашов ну просто розклав її як жабу, яка лабораторну, да? Продемонструвавши, що пані Богуцька в економіці, в вопросах економіки, да? Навіть елементарної політики абсолютно нічого не розуміє, абсолютно елементарних речей ця людина не розуміє. Цей дизайнер інтер'єрів, гарна жіночка, вона може навіть українською спілкуватися, коли вона дуже сильно захоче, да? Вона така вся інтелігентна, начитана. Але цього недостатньо. Цього, на жаль, недостатньо. Ця людина абсолютно нічого не розуміє.
в економіці, в якихось причинно-наслідкових ланцюгах, нічого не розуміє в цьому. І Балашов в своєму інтерв'ю це дуже добре продемонстрував, спілкуючись з цією особою. І вона тоді пояснила, бо коли він її питав навіть про деякі пункти програми Саакашвілі, вона абсолютно нічого не могла сказати. Но вона пояснила, що вона компенсує недостаток знань своєю інтуїцією. В неї дуже розвинута інтуїція. Ну так я повторюю, її розвинута інтуїція прославляла Порошенка в свій час, писала кляузи в СБУ на Ташбаєва в свій час. Розумієте, Єгора Соболєва оголосила провокатором. Це треба було, ну, я не знаю, додуматися. І внесла саме той розкол в якийсь намагання об'єднатися, намагання щось зробити. Чи не дивно вам здається, що наметове містечко було рухом нових сил покинуто на призволяще? Повірте мені, завдяки таким людям, які у нас дуже інтуїтивні, але не вистачає ані логічного мислення, ані знань. Це і є причина. І коли ви починаєте мені розказувати, що нам треба всіх продвигати, нам не треба всіх продвигати. Колись я розказував про три фільтра, про три сита, через які треба просіяти кандидатів. І я сказав, саме перше сито, це кандидат повинен був бути на Майдані, фізично боротися з Беркутом, як іклами системи, а не з сцени, ні. Ні з сцени, не з мікрофоном, ні з ліхтариком, ні з закликами, ні з кулею в лоба, а боротися фізично. Це перше. І також до цього першого сита відноситься, як людина відреагувала на спробу захопити українську територію. Ця людина повинна була взяти зброю в руки. Це у нас є, якщо хто не розуміє, льготна, може таке слово вам буде зрозуміло, це у нас є льготна категорія громадян, які повинні стати президентом України. Не балабол, не начитане, не освічене, не якесь там, що реверанси знає, що таке деміплеє по-французьки знає. Ні, нам треба людина, яка своїми діями і ризиком для власного життя доказала, що через перше сито вона проходить. Друге сито, я вже казав, там і брехня, і кваліфікованість, і все інше. Тому, коли намагаються сказати, що давайте будемо всіх штовхати і когось проштовхнемо, люди добрі, це неправильно, і нічого у вас не получиться. І ви тільки зробите те справжнє розпорошення, в котрому мене звинувачують. Повторюю, всі ці ідеї, всіх цих так званих демократів, які настільки відорвані від народу, що не можуть навіть довести до кінця довести мирні протести, якийсь логічну крапку в цьому поставити. Це і Майкл Саакашвілі, і всіх, хто навколо нього згуртувався, і Демальянс, і пан Гриценко зі своєю жінкою, яка, ну, доказала, як вона вміє брехати, і абсолютно нічим від псевдожурналіста радянського розливу вона не відрізняється, на жаль. Всі ці люди, це є неповний крок. Ви знову хочете підняти ногу і не ступнути повний крок? Будь ласка. А до прихильників Івана Бубенчика, до прихильників моєї, скажімо так, засобу, да, шляху перемоги над тим безладдям в Україні, я хочу звернутися як до прихильників, так і тим, хто їх критикує. Ті, хто критикують моїх прихильників за їх невічливість, люди добрі, так це ж ваше суспільство українське. Я ж їх не привіз з штату Техас, або штату Колорадо, або штату Аризона. Це ж ваші співвітчизники. Це вони себе так поводять. Це вони розлючені, це вони, може, десь не виховані, десь обзиватися навчилися, чи ще що. Це ж не я їх навчив, це ж вони з вашого середовища. Чого ви від них відхрещуєтесь? Чого ви від них відхрещуєтесь? А ви так же само не поводитесь, як вони поводяться, коли на ваших якісь, кому ви вірите, хтось, ну, вам здається, що нападає, да? Або щось робить там не так. Ви поводитесь так же само. Давайте почнемо з того, що навчимося спілкуватися нормально. Давайте самим великим матюгальником буду я в своїх етерах, а не ви. Я вчу всіх доводити логікою, а не цими матюжними словами. Тому я дуже прошу всіх, хто підтримує мене, підтримує Івана Бубенчика, хто підтримує перший національно-український конгрес, ідеї,
шляхи, засоби, будь ласка, продемонструйте українську культуру справжню. Справжня українська культура не є матюкатися. На жаль, я є продуктом радянської системи теж. На жаль. І я обіцяю, що я буду боротися з тим, щоб не вживати таких слів і взагалі не поводити себе як якийсь там на базарі, який з кимось там затльос якийсь розбирається. Розумієте? Я буду намагатися. Намагайтесь також і ви. Намагайтесь для того, щоб вам не можна було сказати, щоб сказали всі, хто за Бубенчика і за Ташбаєва, це дуже вічливі люди, це дуже культурні, дуже правдиві, дуже чесні люди. З ними спілкуватися аж незвично, воно аж незвично нам. Давайте так будемо намагатися. А з приводу, кого де розміщати, слухайте, є групи, які створені прихильниками Лізи Богуцької, я думаю, що там можна йти і розміщати інформацію. Но наша задача, привести до президентства справжнього народного кандидата, який вже пройшов праймеріс. Скільки людей мені написало, давайте тепер Бубенчика в ті праймеріс, де будуть Дмитро Гнап, Ліза Богуцька та інші, там Василь Гацько чи хто там, і цей, як його, ну всі інші ці, так званий демократичний блок, повторюю, демократичний блок, який, як він демократичний, якщо він відірваний від народу? А розказувати мені, що вони демократичний блок, тому що вони за лібералізацію українського населення, за демократичні методи правління, ну не смішіть мене, будь ласка. Не смішіть. Скажіть, Совковський блок, тоді я більше повірю. Бо там, окрім Саакашвілі, виключно окрім його, там і Саакварелідзе, всі інші совки і репані. І нічого вони, поки Саакашвілі їм не скаже, що і як робити, нічого вони зробити не зможуть. Розумієте? Давайте будемо одне одного чути. І я не вірю в те, що треба підтримувати всіх кандидатів. Треба для себе зробити вибір зараз. Не в бюлетнях, коли вже бюлетні будуть. Зараз всім адекватним, або людям, які вважають себе адекватними, людям, які хочуть змінити щось в країні, вам треба робити вибір зараз. Робити вибір, долучатися і підтримувати того, кого ви вважаєте, є логічним привести до президентства. Я повторюю, я не вважаю логічним приводити до президентства людей, які користуються інтуїцією, які роблять, як вони це називають, помилки. Ми всі зробили помилки, вони кажуть, ми помилилися. Ні, треба тих, хто не помилявся. Треба тих, хто на Майдані одразу знав, кого мочити, я вибачаю за такий вислів. Треба тих, хто брав зброю в руки і йшов в окопи. Треба тих, то 4 роки назад на екрані громадського сказав, це є брехло, цей президент бреше, я не знаю чому. Я не знаю, чи його мізінформували, чи він свідомо це робить. Але я заявив, він бреше. Після цього мене на жодний телеканал не пускали. Ось до яких людей треба прислухатися, якщо ви хочете щось поміняти. Якщо ж ви хочете ходити колами, ну не знаю. Я б, якби був менш розумний, я б сказав, то ходіть колами і давайте, знаєте, ми всі своїм життям будемо жити, а ви ходіть колами. Но є ще діти, ваші ж власні діти, які не винуваті в тому, що у вас, наприклад, на щось розуму не вистачає, розумієте? І ці люди маленькі, вони зобов'язують нас щось робити. Це єдина і головна причина, якщо на то пішло. Но. Рух нових сил. Будь ласка, об'єднуйтесь. Я пропонував завжди всім об'єднуватися, но об'єднуватися люди в Україні чомусь не люблять. Люди дуже люблять кожна жаба своє болото. Но об'єднуватися треба не навколо людей. Вам постійно здається, що треба об'єднуватися навколо того чи іншого діяча. Ви не можете ніяк позбавитися звички обговорювати людину, обговорювати особистість. Ви не можете позбавитися звички не перейти на особистість, а потім починається лайка, обзивання, приниження. Об'єднуватися треба навколо ідеї. Яка ідея у Лізи Богуцької? Що революційне і ефективне? І спираючись на що запропонувала Ліза Богуцька? Що запропонував Дмитро Гнап? Він прекрасний журналіст. Я Дмитра Гнапа дуже поважаю. Він прекрасний investigative journalist. Але що він запропонував? Що він вміє? Що він знає, як воно повинно бути? Там єдина людина, яка щось, на щось здатна, це Саакашвілі. Але ми всі знаємо, що Саакашвілі не може бути президентом. Закон України не дозволить, навіть якщо повернути йому громадянство.
Якби закон України дозволяв, я б сам балотувався. І повірте, мені є, щоб запропонувати українській нації ефективні дії і кроки, і програму, і прекрасну програму, яка одразу, як колись Ататюрк вирвав Турцію, так ми здатні вирвати українське суспільство з цього лайна і цієї зони країни третього світу. Ми можемо це зробити, все є для цього, все. Ну я не можу, закон України не дозволяє. Ми повинні поважати Конституцію, яка вона є. Тому нам треба зосередитися на тому, що реально зробити і правильно зробити. І ми повинні обирати не просто людей, ми повинні обирати людей. Ми повинні обирати команду, яка ці ідеї може втілити в життя. Дякую за увагу.